Зранку під стінами Забрізької обласної державної адміністрації триває підрахунок підписів під резолюцію, у котрій містяни наголошують на дотриманні владою статті 11 закону України про стратегічну екологічну оцінку. Зокрема, захист прав громадян України у галузі охорони навколишнього природнього середовища. Зараз ми будемо здавати в обласну державну адміністрацію, перше, матеріали мітингу, це резолюція і те, що ви озвучила захисниця Солов'їного гаю, да, на мітингу, і люди підтримали, ми включаємо як матеріали, ціла купа документів, захисне по Солов'їному гаю. І в обладміністрацію окремим документом, окремим супровідним листом ми здаємо оригінали підписів, вони є і як на підтримку резолюції, і вони є завершують сьогодні подію збору підписів, яка тривала з серпня місяця. Завершується підрахунок оголошенням остаточної цифри кількості підписантів. 5787 підписів. 5000, на скільки аркушах мені ще треба? 168. На 168 аркушах. Представники організаційного комітету мітингу «Маю право дихати» оформлюють документи у відділі реєстрації звернень Забрізької обласної державної адміністрації та згодом йдуть до канцелярії міськвиконкому, де залишають копії резолюції. Крім того, копії будуть направлені до Верховної Ради України і депутатського комітету з питань екологічної політики. Перший дедлайн щодо виконання вимог городян про дотримання владою норм екобезпеки – учасники екомітингу встановили до 11 жовтня. На відповідь мають там 5 днів, але вирішили дати відповідь не то, щоб вирішити проблему, а для того, щоб вони зібралися, мали можливість поспілкуватися і сказати нам, дорожню карту дати, ми зробимо те-то, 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 те-то. А в нас є на сьогоднішній день вже сформована величезна група екоактивістів, це десь 4,5 тисячі екоактивістів. Далі є група лідерів думок, десь чоловік, десь 10-15, які керують всіми цими процесами, мають зв'язок з тими 4,5 тисячами. І є невелика група аналітиків, які розуміються на цих питаннях і яким довіряють. І от якщо нам почнуть чергову якусь там дурню показувати, що ми там щось робочі групи зробимо для створення робочої групи, то, звичайно, аналітики прослідкують, скажуть, це все брехня. І тоді тут буде 10 тисяч людей. Нагадаємо, 19 вересня на Майдані Героїв у Запоріжжі відбувся мітинг «Маю право дихати», під час котрого містяни висловили своє незадоволення станом повітря та ухвалили резолюцію до органів обласної та міської влади. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.